Добрий день! Це канал «Я і мої кози». Звати мене Люба. І ми з вами на кухні. Зараз я нажару солодкого хліба з яйцями. От, щоб остигав. Мій Ілюша такого. І зробимо ще одну смакоту. Буду робити, буду показувати, що тут такий хліб грубий остався. Я не подивилася. Оце туди. Ну ладно, який буде вже грубо нарізаний, не розділяється, ну ладно. Яйця, цукор збити і пару ложечок того, молока. І будемо жарити. А тоді покажу далі. Так, далі нарізаємо ковбасу. Такі довгенькі скибочки були. А тоді я покажу далі. Так. Вибила яйця. Сиплю трошки перцю. Зелень сушена, перетерта. Цибуля, кріп. Петрушка. І сіль я сюди дала, посолила. Ну і чи я паузу зняла, чи ні? Зараз вмію не зняти. Зараз краще зіб'ю, тоді включу. Так. Беремо. Мачаємо. Ложимо. Ой, Боже, як же ж. Господи, сиру треба вперед положити. Забула. Сир у мене отакий. Звичайний, білий, самий елементарний. Він не дуже плавиться, але плавиться трохи. Так. А те зараз ще один попробуємо по-інакшому зробити. Попробуємо, як буде смачніше. І зроблю їм бутербродики. І зараз його в духовку трошки прижариться, припариться і буде сніданок. Ігор, вріжну сира, бо в мене руки в тому. Зараз сира треба. Зараз я паузу поставлю. Що в мене вийшла? Красота. От. Зараз пропечеться, тоді показую, яке вийшло. Так. Солодкий хлібчик я пожарила дітям до молока. Не знаю, чи я казала, вже не пам'ятаю. Яйце, цукор, пару ложок молока. Молоко дається для того, щоб він став дуже м'ягенький і такий гарно проходив всій хліб. М'ягенький, щоб став. І солоденький, смачненький. Який смачний. Дуже смачно. Зараз як там ті канапки прожаряться, покажу далі. Отакі-то смаколики. До молочка саме те, що треба. Так. Дістаю я свою канапочку.
Ось, пристала мені. Ну, а чого? Ніколи не приставали. А то пристала. Ну, Наталочко, ти двері в Ганку не закрила. О. Так, тут покамісь. Відставимо на бік. Значить, треба більше мастити пательню. Так. А ти як знаєш? Я знаю, що все ж ти смакоту готуєш. Так? Може бути. Щоб не таке гаряче. Але воно має бути гаряче. О, ти б розробився. Смачно, правда? Так би сира не їли. Ну, як є. І що то бабин хлопчик? Нічого. Нічого? То я і все в ту костерюху. Зараз підемо на твір. Зараз. Ну, скільки смотаю. Добре, добре. Добре, підемо на Наталію. Дай. Бери, бери. Ну як? Ладно. Не чую. Та смачно. А, та смачно, ясно. От так то. Де сух хліб? Ну, а що? А він що, зайний? Да. Так що, кому? Мої канапки на скору руку сподобались? Так. Да. Підставимо крісло, бо я буде сунув. Ставте лайк, пишіть коментар, задавайте питання. Всі вам з радістю відповім. Чекай, бо перекинеш мені лампу. Щоб всім до зустрічі слідуючому відео. Па-па-па. Забула сказати, я ж одні мочала в яйце повністю, а другі ні. То ті, що повністю мочені в яйце, ті смачніші, ті сочніші. От. Будемо жарити ті, що всі повністю в яйце мочені. Так що, от такі то справи. От така, оказується, смачніша. От. Так, Ілюша? Ти вже наївся? Так. Да. Ну, то йди бався. От так то. Дивіться, як мій Ілюша годує кози. Дві, щоб на ножку не стала. Вже стала. Так, до мене не йти. Ні. Ні, я сказала. Вредна коза. Все. Віддав козам гілячку. Ну то йде бере. Бере в нас гілячку. Ми робимо віники. На віники тнемо липу. От. Так що, якщо цікаво, як я роблю віники і в'яжу, і де вішаю, заходьте до Наталі на канал. Я і мамині тваринки. І там є відео про віники. Нажини її, бо вона зараз мені буде зрадна тягнути, вредна. Пш! От. Так що, такі-то справи. Кози мої отак пасуться. Ой-ой. Та ні-ні-ні, він мені зараз її там вкине на траві. Ой, то козя. Ні-ні, всіх не треба мені. Всіх мені не треба. Ну, вони тобі вже молока вечір дадуть багато теплого. І що, будеш пив?
Ну, будеш крепкий, будеш мати силу гонити пасти. Бабиний помощник. Кози лежать, Наталя сидить коло них. Там шоколадка лежить, ті не лежать. Шоколадці можна. У пустині ще вони дістати не можуть, Ілюша. От так. От люблять їсти. Ну, ладно. Так що, якщо кому цікаво, як роблю віники, з яких дерев, заходьте, дивіться до Наталі на канал. Ну, а вам всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.